Понад три тижні лікарі Хмельницької міської дитячої лікарні борються за життя маленького Юри. Гематома внаслідок черепно-мозкової травми, ускладнення на око, ушкодження печінки та нирки – лікувати є що. Тоді мати дитини запевняла – син упав з ліжка, а решта травм – з різних причин. Гематомою він родився на голові. На чолі в нього синець біг, він зашпортнувся і об цапа вдарився. В ушку чому сині, я можу об'яснити. Я бігав, грався, він вдарився об кроватку. Тут воно на щочках чому? Бо того, що коли він впав, його, це мені розказували, я це не бачила, але факт того, це мені розказували. Його, він закусив зуби, і ми боялися, щоб він язик собі не запхав. І його тримали за щочки, і чи по зуби дивилися, чи все з язиком нормально. По попі це моя вина, це я вдарила. Поки медики усіма силами рятують хлопчика, мама до нього вже два тижні як не навідується. Після розголосу цієї історії з різноманітною допомогою до лікарні періодично звертаються сторонні люди. Я хочу подякувати тим людям, які звернули увагу на цю дитину, які надають допомогу, вони і памперсами, і всім, чим можуть люди надають. Навіть, я ж кажу, що вже була жінка, яка зателефонувала з Дніпропетровська, яка переслала навіть ліки нам. Лікування дороге, але ми стараємося все дати цій дитині, щоб її спасла. За гори матір же взялися не тільки правоохоронці, а й органи опіки і піклування. Вони вже подали до суду документи на позбавлення жінки материнських прав. Подальша доля дітей буде вирішена виключно після рішення суду. Однак бабуся по материнській лінії не зможе бути опікуном цих дітей, оскільки для того, щоб бути опікуном, необхідний статус і необхідно зібрати пакет документів. Бабуся не зможе забезпечити цих документів, оскільки бабуся має судимість. І судимість таку, яка не навіть якщо вона погашена відповідно до законодавства про опіку, про прийомні родини, про усиновлення, така особа не може бути опікуном. Світлана Золота, Юрій Чорний для інформаційного випуску.